Усім привіт, дорогі підписники, глядачі. Ми перебуваємо в палаці Потоцьких, де щойно завершився пунш батл. У нас сьогодні велике свято. Ми святкуємо і такий міжсвятковий, міжріздвяний час. Ми святкуємо Новий рік, але святкуємо такою незвичною подією. Подією, яку ми започаткуємо в нас в палаці Потоцьких. Це називається пунш батл. Ми запросили виробників і тих, хто вміє варити пунш, показати, як це робиться, і дати можливість мешканцям міста подегустувати оцього святкового новорічного напою. У нас був дуже серйозний рефері, у нас був дуже серйозний наглядач за тим, щоб все відбувалося чесно, правильно, правдиво. Ну і посмакувати теж. Це був наш Пинтя Хоробрий, це є франківський опришок знаменитий. Та він був не тільки франківський, він був тут в нас на Західній Україні, по Карпатах, але він оселився все-таки в Франківську, в Станіславові, тому що це найкраще місто. То є правда? Та є правда. Та. І дуже тішуся, що на Пинотові Франківську перший раз таке, та такі батли відкривають. Та, і ми надіємося, чи десь є такі батли ще. І ми хочу сказати, що то відбувалося все в межах правил. Що всі файно попивали, все файно робилося, і все ми файно порахували з паном Володимиром. Та, і було таке оригінальне голосування. Голосували перевернутими кілішками. І от хто наскладав найбільшу гору з найбільшої кількості кілішків, той і виграв. Було три учасники. Один учасник Бджолокрай. Він це фантастичні медовари наші. Ой, Боже, ще певно, хтось хоче на пунш. Це Бджолокрай. Потім в нас була карпатська кухня, такий пан Іван, і була кавоварка. От, власне, Бджолокрай третє місце посів, кавоварка перше, а гуцульська кухня, якби той, хто їх об'єднує, зайняли друге місце. Так. Ми дуже дякуємо учасникам. Насправді, всі пунші були фантастично добрі. Сподіваємося, що це буде така добра традиція у нас в Палаці Потоцьких, в місті Івано-Франківську, проводити не тільки такі карпатські батли, пунш-батли, а це буде такий загальноукраїнський, та що там, міжнародний пунш-батл. Запрошуємо всіх. Та є файно. Ну і ще в нас була, це я так, бачите, захопився пуншем, ще в нас була фантастична коляда від національного ансамблю «Гуцулія». Це і традиційні наші українські коляди, і суто карпатські коляди, і танці. Було неймовірно. Заходьте на нашу сторінку Палацу Потоцьких, простір інноваційних креацій «Палац», і зможете побачити, як відбувалися в нас коляди, і плес, і танці з ансамблем «Гуцулія». І не тільки на сторінку, а сюди можна заходити. Тут дуже гарно. А сюди просимо заходити завжди, тому що впродовж свят нас буде відчинено, і впродовж свят нас будуть ще події. Обов'язково запрошуємо 10 січня. У нас тут будуть знамениті фантастичні колядники зі Львова. Це буде гурт «Ягоди», пеньки буде цікаво, то гарні дівчата. І знамениті гурт зі Львова «Курбаси». Теж запрошуємо їх побачити. Я обов'язково прийду. Ну і завершиться, я думаю, що Пентя в нас ще той рокер. В нас завершиться свята рок колядою. Це буде 14 січня. Приходьте. Приходьте. Це кавоварка, гуцульська кухня, Бджолокрай. Ми попросимо усіх трьох учасників підійти до нас, тому що зараз у нас буде церемонія нагородження, і всі три наші учасники отримують, направду, цінні і приємні подарунки від наших організаторів. Тому підійдімо ближче, друзі, для того, щоб ми змогли зараз озвучити переможця. Скажіть, вам пунш посмакував? Так чи ні? О, це я розумію, це я бачу, що посмакував. Ви подивіться, які вежі понабудовували наші учасники. Кого найвища, кого найбільше веж. От якщо не подивитися, найтовстіша і найвища вежа Бджолокраю, так. Найбільше веж, ну так, на око у кавоварки. Ви знаєте те, що всі виробники використовували різний посуд, різну тару, це ще більше додає нам інтриги, тому що так на око ми відразу не можемо сказати, хто переміг нашому балу. Інтрига насправді у нас була не хвилина, тому що якщо дивитися на здорову мову, то продовжується, може, можна здорово у нас змінятися. Отже, третє місце із результатом 81 келишок.
здобуває пункт Шовар. Бджолокрай! Привітаємо, друзі! Учніші обласки. До речі, Бджолокрай має не одну точку. Вони вже ось там біля входу, одразу ж ліворуч від брами Потоцьких, знаходяться. Якщо вам посмакував їхній пунш, і не тільки пунш, вони мають багато всяких смаколиків, обов'язково куштуйте, обов'язково придбайте для себе і смакуйте разом зі своєю компанією. І привітаємо обласки. А тепер величезна інтрига. Ви подивіться, які великі вежі назбирали наші учасники. Гуцульська кухня і кавоварка. Хтось з них переможець, хтось з них має срібну позицію. Отже, друге місце зайняв пуншовар, який мені дуже сильно засмакував. Скажу так. Один з трьох моїх фаворитів. Дізнаюся вам по секрету. Другий пуншовар отримав результат 146 перевернених келишків. І при цьому жодного переверненого столу, жодного переверненого клієнта, що підтверджує, що пунш – це хороший напій, яким не можна аж так сильно опитися, але гарно зігріває, гарно піднімає настрій. Друге місце. І разом з тим сертифікат на 10 днів перебування і торгівлі на території Палацу Потоцьких. От, прийде. Пиття, ти готовий? Готовий. Хочеш озвучити, хто отримав друге місце? Гуцульська кухня! Гуцульська кухня! Привітаємо, друзі! Гуцульський пунш! Справжній гуцульський пунш з карпатськими ягодами сьогодні здобуває друге місце! Ще раз привітаємо, друзі! Дякуємо! А таким чином, переможцем у нашому пунш-батлі з дуже гарним результатом 179 перевернених келишків і 15 днів перебування на території палацу отримує наш переможець Кавоварка! Надзвичайно смачний пунш, який поєднав і класичний рецепт, тому що там був справжній ром і свої авторські нотки. І саме цей пункт сьогодні отримав найбільше визнання з боку наших гостей. Пунш можна куштувати, смакувати, звичайно, у всіх закладах, в кавоварці, так розумію. Можна скуштувати пунш? Знайдеться час. Обов'язково придбайте пунш наших сьогоднішніх учасників. Давайте ще раз подякуємо їм обласками, товариство. І пам'ятайте, що хороший відпочинок на Новий рік і на Різдво – це не жарне, десь культура, співання, непристойні пісень. Це красивий відпочинок, це приємне, тепле спілкування. А скляночка гарячого пуншу завжди буде окрасою прогулянки нашим Івано-Франківськом. Тож давайте ще раз привітаємо всіх трьох наших учасників. Подякуємо Тарасу Потоцьких за те, що ми сьогодні тут разом з ним. Подякуємо моєму співведучому Пинті Хороброву, який сьогодні допомагав нам визначати переможця і трішечки вмочив свої опришківські вуса в пунш. І тепер я знаю, куди два тижні можна ходити на пунш. Потім я спробую. А ви учасників було файно видно? Є? Є. А я ще собі отак ось сяду. О, супер. Пинті, де? Тут. Є. Це буде добре. Бджолокрай, вітаю з третім місцем. От Бджолокрай. Хто автор рецепту? Ну, ніби я. Ну, скажіть декілька слів. В чому ваш секрет? Гуцульські напитки, настоянки – це наше хобі. Високогірна пасіка в Карпатах. Ну і, звісно, всі рецептури звідти. То є класичний збитень, це є той же самий пунш, просто в нас є додаткова функція, ми додаємо гуцульського бальзамчику, він піднімає градус, то такий оздоровчий напиток, який регулює тиск, допомагає травленню, веселить душу, правда, має одну негативну дію, потребує нагло компанії. Дай Боже вам здоров'я і многое літ. Можете продегустувати, як бажаєте. Обов'язково. Наливати? Ну. Трішки мушу спробувати. Що ж то буде за інтерв'ю без відчуття? Але я вам роблю з цією функцією, що я казав. То, що пробували в нас люди. Я бачу, що вам вилучали просто. Від судні. Я врію. Я по бжолах, я не до себе. Так.
На здоровечко, гарно вечір. А чим відрізняється? Практично все те саме. Практично все те саме. Ну, дивіться, просто пунш, я навіть не знаю його істинної рецептури. У нас це був збитень. Це робилось, що без алкоголю, то на соках, любі, які є. Переважно на виноградному, а як не по річку, все, що в горах росло, на любому. Ну, тут уже виходить класика Глінтвейн. Це домашнє червоне сухе вино, спеції, фрукт. Плюс наша добавка вітамінна бальзамчика. А пунш так само гарячим п'ється, так? Чи може холодним? Холодним. Він і так, і так. От я вам дав середній варіант. Він може бути гарячіший. А може літом холодний, він хоче бути навіть з холодильника. Але воно інакше, то є збитень. Я не знаю, чи пунш холодний може бути, але збитень має бути і так, і сяк. Дякую вам. Гарного вечора, заходьте дуже до нас, смачно. Якщо щось. На здоров'ячко. Секрет. Ну, це не секрет, по суті. Якщо комусь цікаво, можете зі мною зв'язатися, я обов'язково вам його розкажу, покажу, скажу нюанси. Це пунш на основі чорного чаю, трохи спецій, вишневого та апельсинового соків, які ми виробляємо самі, вишневий лікер і обов'язково золотий ром та грейпфрутовий сироп. Представте, будь ласка, як вас звуть? Мене звуть Балацький Роман, я бар-менеджер мережі Лейбова гора. Всіх люблю, цілую. Лейбова гора, ви супер! Вітаю вас! Дякую. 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 То став подобайку, підписуйся на канал «Цінуй українське», пишайся українським, живи по-українському, свій до свого, по своє. Підтримай українські традиції, підтримай канал, підтримай українське. Завітай у Палац Потоцьких на Різдвяні свята. До зустрічі. Па-па! То, що нам сніг не подали, буде сніг, то ще, так. Ще краще. А хто, а чия це інсталяція? Це наша? Ми це придумали. Так. Ми придумали, зробили, і це є наші, бачите, шопка така в стилі орігамі, ніби складена з паперу, але вона така вже третій рік нас бетонна. І ще має в цілі, якось на наступні роки, має ще цілі появитися. Ну, бо це такий вертеп. Ну, і наша розробка є винка, така особлива. Наймовірно. Там ще є багато наших сувенірів, якщо вам цікаво, то підійдіть.